У селі Борщів після закінчення тендеру на 500 тисяч гривень приблизно з 13 вересня розпочнуть укріплення берега. На відновлення під час паводку в травні цього року дамби в селищі Заболотів потрібно більше 18 мільйонів гривень. За словами голови Снятинської райдержадміністрації Богдана Свіщовського, на території району є 574 кілометри річок, що потребують регулювання русла та берегоукріплень. У селі Прутівка ми озвучили, там необхідно 6,8 мільйона гривень, село Завалля – 4 мільйони гривень, а в селі Заболотів, селище Заболотів, об'єднаної територіальної громади, там 16,8 мільйона гривень необхідно для того, щоб зробити реконструкцію дамби. На нараді голови обласної адміністрації з депутатами, головами та начальниками відділів і управлінь Снятинського району питання доріг звучало часто. Голова Заболотівської громади Іван Танюк каже, що відсутність ремонту доріг призводить до перекриття. 4 мільйони гривень виділила область цього року на ці дороги, що ми приїжджали сьогодні. І вже вересень місяць на носі, але дороги ці не робили. Там на кожній слові є по мільйону гривень. Голова обласної державної адміністрації Денис Шмигаль повідомив, позиція наших голів ОТГ стосовно ремонту доріг позитивно сприйнята в Офісі президента. І при умові, якщо будуть створені всі 60 об'єднаних громад, наступного року може реалізуватися. 37 голів, 37 утворених ОТГ висловили побажання, яке було сформульовано наступним чином. Передайте нам пропорційно до кілометражу субвенцію на ремонт і утримання доріг місцевого значення для наших ОТГ. І ми якісно і в правильній пріоритетності за декілька років відремонтуємо всі дороги. Необхідно підготуватись. Це необхідна кількість техніки, людей і можливостей одночасно робити багато невеликих частин, невеликих доріг, вулиць, мостів і так далі. Ірина Андріїв, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Прикарпаття.